Друзі, вітаю! Ви тільки погляньте на цю красу, це наш клієнт дуже вдячний, прислав нам подарунок, особливо мені. У мене був нещодавно день народження, і тому ця жінка зробила таку чудову. Я навіть не знаю панову картина, як вона називається, але це дуже чарівна річ, яка буде мені нагадувати. Це дуже круто. Подивитися, які в неї золоті руки, що вона зробила. Це така набивка, якби я навіть не розумію, це як шерсть на тканини. Ну дуже-дуже круто. Дуже красиво, це я повіяві в себе в офісі. і Така картинка буде у нас вісити е, е, на стінці і нагадувати. От саме про такого дуже-дуже вдячного клієнта. Дуже я вдячний, дуже красиво, дуже круто. Е, нема просто е, слів, щоб це все описати. Мої відчуття, мої враження, але я дуже-дуже вдячний, дуже задоволений. Дуже круто. Дуже дякую.